дорученням президента України, Верховного головнокомандуюча Збройних сил України. Прошу прийняти цей прапор як символ держави, який вірно та до кінця він зможе. Третє серпня у день державного прапора передають у руки дружини покійного синьо-жовтий стяг, за який боровся військовослужбовець Ігор Ялпута. Боровся до останнього подиху. Чоловік став до лав Збройних сил України ще 14 березня. За цей час встиг врятувати життя кількох своїх побратимів. Останнім для захисника став вихід на бойове завдання 20 серпня. Я з ним півгода, постійно ми в парі, спина к спині. Так от ми вийшли на ноль, ми вдвоєм. Це вот он погиб, он был без меня. Я спросил, чего ты меня не берете? Он говорит, командир сказал, нужны крепкие, сильные. Мы идем первый раз сюда и будем начинать оттуда. Ти потім потягнешся. Проте повернутись назад живим військовослужбовцю не судилося. Під час мінометного обстрілу він накрив собою тіло побратима. Я його провел, і рюкзак йому помог ще одягти. Тому що ми виїхали через мінні поля, а командир говорить, поїдь з ним. Водитель первый раз, и потом вернешься, и будешь ждать его. И утром команда на эвакуацию. Привезли в Валикова 300, вот. Другой был живой, а кажу, Игорь где? Ігор 200. Разом з жінкою та дітьми Ігор переїхав до Кривого Рогу ще кілька років тому. До цього проживав у Новгородці Кропивницького району. Побратими розповідають, Ігор був надійним, завжди допомагав усім тим, хто в цьому мав потребу. Був доброю людиною, шановною. Всі його поважали. Загинув геройською. Перед цим спас одного побратима, потім другого закрив собою і загинув. Ми помстимося. У нього позивний Ляпот у Ігоря. Ляпот, ми за тебе помстимося, не пробачимо тварям, цим оркам. У цивільному житті Ігор працював слюсарем на одному із промпідприємств. Мав двох синів, 23 і 9 років, та люблячу дружину, з якою пліч-опліч по життю пройшов більше 20 років. На знак останньої шани військового подвигу Ігоря Ялпути пролунав військовий салют. Останній спочинок криворізький герой, що боронив підступи до нашого міста на Херсонщині, знайшов на центральному кладовищі у секторі почесних поховань. Поруч із іншими синами, що поклали своє життя за батьківщину. Редакція першого міського висловлює щирі співчуття родині загиблого. Вічна шана герою. Владислав Ордіюк, Андрій Яковлєв, перший міський.